Вітаю, в ефірі випуск новин у студії Віктор Раду. Під час шахедних атак трапляються випадки, коли безпілотники або їх уламки падають, але вибух не відбувається. Такі ситуації є дуже небезпечними, бо в любу мить може пролунати вибух. Спеціалісти вивозять такі уламки за межі житлової забудови та підривають їх. До речі, серед одеських вибухотехніків, які займаються такими роботами, є й жінка, розповіли в регіональному управлінні Нацполіції. До підриву готово. Підрив. Більш ніж 50 кілограмів вибухової речовини. Якщо б вибух пролунав в місті, наслідки могли б бути трагічними. Наслідок обстрілу на території міста Одеси було виявлено нерозірвану бойову частину безпілотного літального апарату типу «Шахід-136», бойова частина якого становить понад 50 кілограм вибухової речовини, яка знаходилась в край небезпечному стані та становила значну небезпеку для населення. Роботи з вилучення дрону вибухотехніки проводили дуже швидко, адже була загроза нового повітряного обстрілу. Працювали вручну, бо робототехніку підвести туди не мали можливості. Вибухонебезпечний предмет транспортували з міста на підривний майданчик і знешкодили, закопавши у землю та підірвавши, повідомили в поліції. Не завжди боєприпас, який прилітає, вибухає, говорять спеціалісти. Може вибухнути лише частина. Завдання вибухотехніків – відвести громадян на безпечну відстань, оцінити, чи можна транспортувати небезпечний предмет, і якщо так, його розряджають, вивозять і знищують. Якщо транспортування неможливе, то фахівці забезпечують його знищення на місці виявлення, але так, щоб унаслідок вибуху не постраждали люди та сусідні будівлі. Як поводити себе під час повітряної тривоги та ворожого обстрілу? Що робити, коли побачив міну, та як уникнути контузії? На жаль, сьогодні українці мають знати відповіді на ці питання. Волонтери Червоного Хреста провели інформаційну сесію з мінної небезпеки для учнів 5 класів Одеського ліцею. Головна мета такого заняття – поглибити знання дітей щодо правил поводження з вибухонебезпечними предметами. Вибухонебезпечні предмети становлять загрозу життю тих, хто знаходиться поряд. Список таких предметів великий. Це артилерійські снаряди, авіабомби, реактивні та інженерні міни, ручні гранати та багато інших видів. Такі небезпечні знахідки під час війни можна виявити будь-де. Тому українцям необхідно знати, як виглядають ці предмети і що робити в разі їх виявлення. Особливо важливі такі знання для дітей. Якщо побачив міну, то треба спочатку не позвонити, сказати доброго там дня, а зразу ж сказати адрес там, де ти знаходишся, що сталося. Треба відійти на так, достатню відстань та потім позвонити ще. Ну, там, якщо вибухне там щось, то 200 метрів треба відійти. Мені найбільше запам'ятався момент, коли пояснювали, які є види мін. Які? Ну, наприклад, з ліскою. Коли ти пересягаєш ліску, то міна підривається. І ще запам'яталися моменти, коли у лісі ховають різні міни, маленькі та великі. Я вже знала те, що не потрібно підходити до мін, це небезпечно. І те, що є міни, які може при вибуху розпространятися більше, ніж на кілометр. Маленькі одесити добре знають основні правила безпеки під час війни, кажуть волонтери Червоного Хреста. Проте деякі факти необхідно додатково обговорити та закріпити в пам'яті. Найчастіше є вплив кінематографії по поводу того, що кожен раз задають діти одне і те ж питання, чи можна наступити на міну, а потім якийсь важіль покласти зверху на неї. І таким чином це вважається, що, ну, кінематографічний приклад такий, що це вона не взірветься. Насправді це не так, вона взірветься в будь-якому випадку. І хоча Одеса не є прифронтовим містом, тут все одно зберігається міна загроза. Зокрема, морські води виносять на берег розтяжки та нерозірвані боєприпаси. Тому жителі міста повинні знати та дотримуватися основних правил безпеки. В нас, як то кажуть, була трагедія з Каховської ГЕС, і вона винесла дуже багато мін з тих полів, які були навколо узбережжя Херсонської області. І зараз вони дрейфують і продовжують дрейфувати ще дуже-дуже довго. І треба
пояснити людям, що ці міни можуть бути схожі на каміння, обрости травою, і це залишається небезпечним. Проте міна небезпека залишається не лише в акваторії Чорного моря, зазначають волонтери Червоного Хреста. Також є варіанти, що є касетні набої, які можуть розкидатися з будь-якого пристрою. Тобто навіть з тих же може бути і авіабомб, і ракети. Таким чином це може бути зараз безпечно, а завтра це буде небезпечно. І ці прильоти, які зараз в нас є, це теж не гарантія того, що ракета впала або взірвалася, і це вже вона до кінця взірвалася, або ще щось не залишилось від неї. Подібні заходи дозволяють виховувати у дітей почуття відповідальності за своє життя та життя інших людей, впевнені фахівці. Звинуватили у фотографуванні військових об'єктів і відібрали телефон. В Одесі затримали двох чоловіків, які пограбували підлітка. На проспекті Українських Героїв двоє приятелів зупинили хлопчика і звинуватили його у фотографуванні військових об'єктів. Підліток дістав із сумки мобільний телефон, щоб довести, що в нього немає заборонених фотографій. У цей момент один з чоловіків вирвав гаджет із рук і втік разом із подільником. Хлопцеві вдалося наздогнати кривдників, але один з них ударив його в обличчя. Підліток звернувся до поліції, грабіжників затримали, а телефон повернули власнику. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Врізався в стовп і втік із місця ДТП. В Ізмаїлі затримали п'яного водія. Рівень алкоголю у крові порушника перевищував норму в 12 разів. У центрі Ізмаїла водій автомобіля Hyundai не впорався з керуванням. Авто виїхало з дороги та врізалося в електроопору. Екіпаж патрульних, який прибув на допомогу, винуватця на місці ДТП не виявив. Очевидці події розповіли, що після аварії чоловік вийшов із автівки та втік. Втікача швидко розшукали. З'ясувалося, що він сів за кермо в стані сильного алкогольного сп'яніння. На порушника склали адмінпротоколи. Йому загрожує великий штраф і позбавлення водійських прав, повідомили у прес-службі патрульних. Яким буде ринок праці у 2024 році? Дефіцит кадрів, адаптація до потреб ветеранів, відхід від дистанційної праці та гендерних питань. Ці особливості, за прогнозами аналітиків, будуть зумовлювати працевлаштування в Україні. Проте яка ситуація з ринком праці на Одещині, розповіли фахівці обласного центру зайнятості. На початку повномасштабного вторгнення кількість пропозицій роботи на ринку праці скоротилася у понад 10 разів, зазначають аналітики. Натомість конкуренція серед шукачів на одну вакансію зросла у понад 7 разів. Уже на початку 2023 року конкуренція наблизилася до звичайних показників та продовжила зменшуватися. Унаслідок у 2023 році абсолютна більшість роботодавців зіткнулися із дефіцитом кадрів. На Одещині служба зайнятості однією з послуг надає можливість шукачам скоріше знайти роботодавця. Ми працюємо активно з відкритим ринком вакансій. У нас на сьогоднішній день в середньому 2,5 тисячі вакансій на день є. Тому треба звертатися. Наші фахівці з рекрутингу, вони проводять цю роботу і пропонують мотивованим безробітним, мотивованим людям, які намагаються знайти роботу, пропонують підходящі варіанти. Не можна ігнорувати й той факт, що війна руйнує уявлення про жіночу та чоловічу роботу. В Україні жінки вже працюють на шахтах, адже чоловіки-шахтарі пішли захищати країну. В Одеській області все більше жінок ідуть працювати водіями. У нас на сьогоднішній день на обліку в службі зайнятості Одеського регіону перебуває близько 4700 осіб. Із них приблизно під 85% – це жінки. У порівнянні з періодом до початку повномасштабної війни відсоток жінок був на рівні 55%. У нас законодавством заборонено вирізняти за статтю, за віком підбір працівників. Тут інше питання, чи зможуть жінки виконувати цю роботу. Для прикладу, якщо маю я навики слюсаря-ремонтника, навики роботи, і я розумію, що є відповідна вакансія і достойна заробітна плата, і я маю можливість піти, як кажуть, підвищити свою кваліфікацію за цією професією, я можу і маю повне право скористатися послугою з профнавчання і потім влаштуватись на дану вакансію. Найактивніші роботодавці сьогодні шукають представників робочих спеціальностей, говорять в центрі зайнятості.
Сьогодні на ринку праці відбувається дефіцит кадрів. Звичайно, це, як правило, такі заробітничими професіями. Це електрогазозварники, це електромонтери, електрики, також асистенти вчителя, дефіцит кадрів відбувається, кухарів, барменів. Ми поцікавилися, а кого дуже багато з шукачів роботи, а вакансій для них мало? Дефіцит вакансій спостерігається у таких некваліфікованих працівниках. Це двірники, прибиральники, підсобні робітники, продавці. Продавці як продовольчих, так і непродовольчих товарів. Фахівці служби зайнятості зазначають, що скупчення пропозицій робочої сили відбувається в Одеському районі. Так, із 2,5 тисяч вакансій по області, 1,5 тисячі саме в Одесі і населених пунктах поряд з нею. У інших районах області є дефіцит пропозицій з боку роботодавців. А перспективними спеціалісти вважають на майбутнє професії у сферах будівництва, транспорту, охорони здоров'я, також в енергетичній сфері та IT-технологіях. Уроки історії мають бути засвоєні, щоб наслідки ненависті ніколи не повторилися знову. В Одесі до дня вшанування жертв Голокосту вперше показали фільм «Комісар» режисера Олександра Аскольдова. У стрічці йдеться про тяжку долю єврейського народу у часи громадянської війни, про переслідування та знищення євреїв. Місце для показу фільму режисера Олександра Аскольдова «Комісар», який пролежав багато років на полиці і був заборонений радянською владою, обрано не випадково. Захід провели в Одеському музеї Голокосту. Стрічка розповідає про знищення єврейського народу під час громадянської війни і чіпляє з першого кадру. Фільм «Комісар» був знятий у 1967 році. У прокат в Україні він так і не вийшов. Його автор Олександр Аскольдов став режисером одного єдиного фільму, який вперше наважився розповісти про знищення євреїв. Збереглася тільки одна копія, яку режисер встиг винести зі студії. До речі, батько митця у 1937 році був заарештований і розстріляний. Коли забирали маму, шестирічний хлопчик почув, як НКВСник сказав: «За дитиною прийдемо пізніше». Тоді юний Аскольдов сховався у друзів. Саме ця особиста причина через роки спонукала зняти фільм. Ну, я бачив цей фільм, звісно, «Комісар» Аскольдова і раніше. Просто вирішив, я бував в музеї Холокосту, ну, хотів подивитися на великому екрані, порівняти на великому екрані ще раз цей фільм, прочувствувати. Я знаю, скільки він лежав на полці, цей фільм. Інтересувався всі ці роки Холокосту, знаю про всі восстання, які були, фільми, які були. Серед відвідувачів показу були ті, хто чітко бачить паралель між минулими жахами історії і нинішніми сучасними подіями. Той же самий Холокост, який в 42-му році був прийнятий протокол, підписаний об окончательному рішенні єврейського питання в 42-му році, в 1942 году. А сейчас, в 2022 году, такой протокол подписали в Российской Федерации. Вот такая страшная параллель и повторение, цикличность, как бы, вот этих всех страшных событий. Щодо найближчого майбутнього України, то Роман Шварцман просто впевнений, що наступна сторінка її історії буде безперечно світлою та щасливою. Украина – уникальная страна. Своими людьми мы видим необыкновенный героизм украинских воинов. Такого аналогов таких нет во всех войнах. То, что сейчас делают украинские военные. И зло всегда уходит в небытие, а правда, добро всегда восторжествует. Фільм «Комісар» про долю маленького хлопчика, якого мати була вимушена залишити в єврейській родині. Про долю всього єврейського народу, який пережив страшні роки Голокосту. Про людяність і жорстокість, доброту і лихо, про любов до людей і до життя.
$10 000 за довідку про непридатність до служби. В Одесі затримали чоловіка, який допомагав ухильникам виїхати з країни. Затримали зловмисника на гарячому, коли він отримав $6 000 від одного з клієнтів за довідку військово-лікарської комісії, на підставі якої його мали зняти з військового обліку. Ще 4 000 ухильник мав передати після отримання документа. Слідчі встановили, що одесит підшукував чоловіків призовного віку, охочих покинути країну, і за грошову нагороду забезпечував їх підробленими медичними документами, які дозволяли вільно перетинати державний кордон. Затримали зловмисника, щойно він отримав від одного з таких клієнтів першу частину коштів у розмірі $6 000 за виготовлення висновку військово-лікарської комісії, який став би підставою для зняття його з військового обліку. Ще $4 000 ухилянт повинен був передати правопорушнику після отримання вказаного медичного висновку. Правоохоронці вилучили в одесита гроші та копії підроблених документів. Йому повідомили про підозру та відправили під цілодобовий домашній арешт. Фігуранту загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції. На Одещині судитимуть офіцера, який брав із бійців гроші за відгули та знущався з підлеглих. За день відгулу командир взводу вимагав від своїх солдатів по 4 000 гривень, а в разі відмови погрожував проблемами і навіть фізичною розправою. За оперативними даними, загалом військовий отримав щонайменше $500 000. Задокументовано 10 фактів отримання хабарів. Доведено також випадки побиття бійців. Військовослужбовцю загрожує до 12 років ув'язнення, повідомили у прес-службі ДБР. Унікальна тварина в чорно-білу смужку. Попри те, що зебри належать до сімейства кінних, вони мають безліч особливостей. До Всесвітнього дня зебри наші кореспонденти завітали до Одеського зоопарку, де проживає родина чорно-білих смугастих, та дізналися більше цікавих фактів про цю рідкісну тварину. Зебра вважається досить рідкісною твариною. Єдиний континент, де мешкають зебри – це Африка. Крім того, різні види не живуть разом, а розселяються по різних місцях. З латинської «зебра» перекладається як «тигроконь», але, звичайно, мова йде лише про зовнішню схожість. Це родич там і коня, і віслюка, але відрізняється. Зебри не приручаються, тварина дуже агресивна, дуже така зла, я б сказав, нервова. Холерична, тому її утримувати набагато складніше, ніж, скажімо, коней чи віслюків, тих же куланів, хоча кулани теж досить агресивні тварини, але вони не такі лякливі. Зебра ляклива, вона може так підірватися на рівному місці, тому їх не можна лякати, не можна ніяких різких поруч з ними звуків. Зебри – дуже соціальні тварини. Зазвичай вони збиваються в невеликі групи, зокрема, щоб захиститися від хижаків. І у зебр, як у багатьох-багатьох інших тварин, є такі, скажімо так, служба охорони. Да? Вона може у великих стадах копитних, не тільки зебр. Це може бути не один-два, а набагато більше особин, які постійно спостерігають, не приближається чи хижак. Вчені вже давно помітили, чим більше стадо, тим воно, скажімо так, лякливі, тим воно легше переходить у біг, у якусь у паніку, а маленькі групи більш спокійні. Вгадати, який зебра має настрій, можна, спостерігаючи за її почуттями та поведінкою. Зокрема, варто звернути увагу на положення її вух. Проте існують тварини, настрій яких складно вгадати. Коли у нас ще були використовувались тварини у цирку, то тоді всі дресирувальники казали, що в цирку вважається найнебезпечніша тварина – це ведмідь для дресирувальників. Тому що у ведмідя дуже бідна мімічна мускулатура, не розвинена, вушка маленькі, і їх і не видно так толком. І по обличчю цього звіра не видно його настрою. Цікаво, що під час переслідування біг зебри нагадує форму зигзагу. Завдяки цьому хижакам складно наздогнати свою жертву, та зебрам вдається врятуватися.
Багато є відео, да, як там, наприклад, гепард наздоганяє якусь антилопу, і як вона різко міняє напрямок, і це збиває хижака, він гасить свою швидкість на цих поворотах, на цих зигзагах. І цю тактику ну, багато хто убігає, да? Ну, використовує цю тактику. Вона дуже ефективна, вона дозволяє часто відірватися від хижака. Також ця тварина зображена на гербі Ботсвани. Можна побачити дві зебри, які символізують важливу частину живої природи в цій країні. У січні в Україні офіційно дозволили перебувати в укриттях із домашніми тваринами. Одним з приводів стала ситуація в Києві, коли двох дітей під час ракетної загрози не пустили в сховище з собакою. Щодо цього випадку було зареєстровано кримінальне провадження. Наша знімальна група вийшла на вулиці міста і вирішила довідатися в одеситів про їхнє ставлення до тварин у сховищах. У грудні Україну облетіла приголомшлива новина, що в столиці охоронець не пустив підлітків до укриття під час тривоги через те, що вони були з собакою. Наразі триває розслідування обставин. А в грудні Міністерство внутрішніх справ внесло зміни до наказу номер 18 про утримання захисних споруд, в якому зазначило, що в них можна перебувати з домашніми тваринами. А як до цього ставляться мешканці нашого міста? Я не дуже в курсі цього справи. Честно говоря, понимаете, поэтому, ну, я не против животных, естественно, в убежище, что могу сказать. Люди могут приходить в сховище с тваринами, с собаками, с котами. Ну, добре, їм же треба теж ховатися. Але намордник має бути, мабуть, все ж таки. Ну, це безпека людей, інших діточок маленьких. Але, а якщо їх не брати, а куди їх дівати? Вони ж теж хочуть ховатися, правильно? У нее такая небольшая собака, и она очень дружелюбная к людям. Я не думаю, что наоборот все хотят ее погладить. Я не думаю, что моя собака для кого-то угрозу, в общем, осуществляет. Трясется, дрожит очень. Мы покупаем капли постоянные, антистресс. Вот как только тревога и слышим, что начинается бомбежка, мы даем 20 капель. І там минут через 20 вона успокоюється. У парку і власники домашніх улюбленців, і перехожі, у яких їх немає, відповідають, що тваринам теж потрібен захист. І рішення міністерства розумне. Одна з останніх атак на місто показала, що її жертвами стають і собаки. Так, у ніч на 25 січня в результаті обстрілу загинули два мітельшнауцери. А люди у відповіді за тих, кого приручили. Одна з останніх атак на місто показала, що і жертвами стають і собаки. Так, у ніч на 25 січня в результаті обстрілу загинули два мітельшнауцери, а люди у відповіді за тих, кого приручили. А як по-другому може бути? Оставляти животних вдома, спасати свою життя? Зачем ми тоді беремо животних? Ми ж за них відповідаємо. У мене перше діло, якщо в випадку тривоги, у мене стоїть сумка, вещи для собак, корм, одежда, потому что сейчас холодно. И то есть я либо сама, либо я там прошу своих друзей, пожалуйста, позаботьтесь. То есть это первое, что я буду делать. Первое, то, что буду делать, спасать своих животных. Ну, точно их не брошу. Хожу в убежище, когда очень страшно. Приходит собачка, я сама хожу с собачкой. Да, у меня маленькая собачка, чихуахуа. Он очень боится. Его всего трясет, поэтому приходится. Даже больше из-за него. Больше он боится, чем я. Собака боится. Дуже хвилюється. Вначале он нормально все это воспринимал. Да. А сейчас он даже знает звук сирен. Вот на телефоне звякнуло, что будет сейчас тревога. И он уже нервує. У наказі МВС є зобов'язання для власника тварини. Якщо привів її до сховища, то повинен забезпечити постійний нагляд за нею та її безпеку. Також безпеку навколишніх людей, тварин і майна, дотримання санітарних і ветеринарних норм, наявність повідка, якщо тварина становить небезпеку, і намордника на собаках, які включені до переліку небезпечних порід. А одесити кажуть, що взагалі сьогодні люди стали толерантніше ставитися до тварин і більше беруть їх додому. Животные очень помогают справиться с ситуацией сейчас, кстати, очень. Люди, которые, у которых есть животные, они всегда более способны чувствовать больше сострадания к другим. Они помогают человеку справиться с трудностями, ну, не агрессировать, не испытывать такую агрессию.
Ще в оновленому наказі йдеться про те, що люди, які заходять в укриття з домашніми тваринами, мають перебувати в окремих приміщеннях або відокремлених місцях. Але які приміщення та місця вважати відокремленими, не зовсім зрозуміло. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.